шановні друзі, читачі, всім доброго дня. Ми зараз трошки попрацювали по смузі громадського транспорту в Києві на проспекті Перемоги перед площею Перемоги. Будь ласка, будьте ввічливими, намагайтеся не їздити по смузі громадського транспорту, тому що крім того, що громадський транспорт по ній їде швидше, а там багато людей пересуваються в менш комфортних умовах, ніж ви. Ще по цій смузі можуть екстрені служби, поліція, швидка допомога, пожежні, рятувальники добратися швидше до місця пригоди. Всім бажаю вдалого дня, присилайте фотки, відео і додавайтеся до наших чатів у Вайбері та у Телеграмі. Всім бажаю вдалого дня, запишіть наш номер, будь ласка, 093-771-3333. Повторюю, 093-771-3333. Всім дуже дякую за вашу позицію.